Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російська армія обстріляла акваторію Чаківської громади Миколаївського району. Миколаївські та іноземні волонтери передали автомобіль швидкої Херсонському центру допомоги. Сівба озимих культур. Миколаївські аграрії впроваджують нову технологію обробітку ґрунту. Подробиці у випуску. Російські військові 28 лютого о 10.22 та 17.58 обстріляли з артилерійської зброї акваторію Чаківської громади Миколаївського району. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Депутати Миколаївської міської ради достроково припинили повноваження депутата 8-го скликання Максима Невінченого. Таке рішення ухвалили 29 лютого на черговій сесії міськради. За словами директора юридичного департаменту міської ради Євгена Юзвака, у законі України про статус депутатів місцевих рад передбачені три підстави для припинення повноважень депутата. Рішення прийняли на підставі заборгованості Невінченого по сплаті аліментів. За проголосував 31 депутат. Юридичний департамент Ради також має підготувати звернення до правоохоронних органів щодо антиукраїнської діяльності Невінченого. По першому та другій підстав немає, тому що в реєстрі немає станом на сьогодні обвинувального вироку, яке набрало законної сили, і також відсутня особиста заява депутата про складання ним повноважень. При цьому нам було встановлено та задокументовано належними доказами наявність третьої підстави щодо несплати аліментів більше ніж 12 років. А саме є рішення суду 17-го року про стягнення аліментів, є відкрите виконавче провадження, яке є чинним станом на сьогодні щодо виконання цього рішення. Також у нас є розрахунок заборгованості, виданої Державною виконавчою службою. Нагадаємо, Максим Невінчений обраний до Миколаївської міськради в 2020 році від партії «Опозиційна платформа за життя». Був членом фракції політичної партії ОПЗЖ. Згідно з рішенням фракції, його виключили з членів фракції. Виступав за відновлення торгово-економічних зв'язків з Росією і країнами СНД, а також за надання Донбасу автономного статусу в складі України. У квітні 2019 року Миколаївське управління Служби безпеки України шукало будинок Невінченого в рамках кримінального провадження за підозрою в посяганні на територіальну цілісність України через поширення карти України без окупованої Російською Федерацією території Криму та з зображенням неіснуючих утворень на сході України. Шведський волонтер Секо приїхав до Херсона з черговою волонтерською місією. Передаватиме автівку місцевому центру допомоги. Каже, в організації Operation Aid вже понад рік. За цей час жодного разу не засумнівався у необхідності їздити до прифронтових міст і сіл. Ми бачимо, в Україні потрібні автомобілі швидкої допомоги, щоб возити людей. Медична допомога, медичне обладнання. Цей автомобіль подарували шведи. Це буде оперативна допомога людям на Херсонщині. Виконавчий директор громадської організації «Херсонська ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан говорить, серед напрямів роботи його центру, який отримав авто, освітні тренінги та соціальна пральня для постраждалих від війни херсонців. Однак, каже, безпекова ситуація після деокупації міста змусила задуматись і про ще один. Оце авто, яке ми сьогодні отримуємо, насамперед буде орієнтовано на евакуацію людей маломобільних і немобільних взагалі. Та? Тобто для їхнього розміщення або у родичів, які їх хочуть забрати до себе, або безпосередньо в центри, де ми можемо їх розмістити. Також возитимуть людей і до лікарень. Лікарні не завжди можуть цьому сприяти в брак кількості машин і їхньої основної функції. Каже, програма запроваджена ще на початку 2023 року. Однак тоді доводилось просити волонтерів перевозити людей своїм транспортом. Відтепер ж цим зможуть займатися самі, що пришвидшить процес. Миколаївський волонтер Георгій Журавльов каже, привізши автівку зі Швеції, вже в Україні дооблаштували її. Немножко оснастили снаряженням, кислородными оборудованием, бушками, некоторыми медициной, простейшие аптечки. Достаточно очень хорошо проезжает по болоту, по плохой местности. Она реально вытаскивала до 6 раненых, одного лежачего, все остальные сидячие. Це вже 22-га автівка, привезена Operation Aid зі скандинавської країни, говорять волонтери. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсон.
Це наша технологія NoTill. Насіння закладене до вологи, і зверху ще декілька сантиметрів вологи теж є. Головний агроном насіннєвого підприємства Яків Пінчук показує поле, на якому сіють коріандр. Каже, переважна більшість вирощуваних у господарстві культур – так звані нішеві. Коріандр, льон, просо, розторопша, люцерна. Диктують економічні умови, щоб ми їх сіяли. Зернові культури ми сіємо виключно на насіння, тому що вони, як насіння, продовжують пользуватися попитом на сільськогосподарському ринку. Цей рік, каже Яків Пінчук, є перехідним. Господарство повністю переходить на технологію, що передбачає мінімальний обробіток ґрунту, без традиційної глибокої оранки, дискування тощо. Це дозволяє економити паливно-мастильні матеріали. Найголовніше, що вплинуло на рішення, це те, що ця технологія вологозберігаюча. Тобто на півдні України саме найголовніше, за чим ми ганяємося, все можна відрегулювати, захист рослин можна, підживлення відрегулювати, але вологу з неба ми відрегулювати не можемо. Щодо збільшення частки нішевих культур, Надія Іванова говорить про це як про прагнення зберегти рентабельність виробництва. Навіть міністерство написало вдалі, що не є досить рентабельним озимі там зернові культури, то треба якось витримувати баланс. Дійсно, є деякі проблеми. Дійсно, багато аграріїв в країні з у 2023 році, як і ми перейшли на більші площі, у когось більше овочевий з'явилося, а хтось і багато хто почав більше нішевих вирощувати. Восени 2023 року, розповів головний агроном, майже 1000 гектарів у господарстві засіяли озимими культурами за технологією NoTill. 2024-го почали 7 лютого. Вже засіяли 200 гектарів ярим ячменем та майже 500 гектарів коріандром. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. До благодійної акції збору кришечок долучився 3-річний Матвій зі своєю мамою. Дар'я говорить, з дитинства прищеплює сину екологічну свідомість. Так як я мама, для мене важливо, щоб моя дитина була також екологосвідома. Ми вдома сортуємо сміття, збираємо окремо папір і пляшки пластикові. Дитину дуже легко привчати до якихось екологічних звичок, тому що діти швидко дуже вчаться. Акція відбулася у Миколаївському зоопарку за підтримки громадської організації «Кінбурн», яка 4 роки тому ініціювала встановлення тут екоскульптури для збору кришок. Голова ГО зазначив, вдалося зібрати майже 250 кілограмів пластику. Ця скульптура стала одним із улюбленіших локацій в Миколаївському зоопарку, і діти та дорослі охоче приходять сюди, викидають кришечки, які подалі йдуть на переробку. Переробка цього пластику, ПЕТ-пластику, він достатньо високої якості, з нього переробляють таблички, плитку, різноманітні сувеніри та окремі конструкції для військових компонентів. Транспортує пластик «Укрпошта». Про це розповів начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції компанії Дмитро Маляс. В Миколаєві існує такий проєкт «Крила», який заключає в собі збір пластикових кришок, які будуть перероблені, і виручені кошти підуть на виробництво дронів ВПЛА, саме українського виробництва, і будуть передані нашим Збройним силам України. Голова громадської організації «Кінбурн» зазначив, кришки, зібрані в екоскульптурі, передають на переробку вчетверте. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.